З 16 березня до 3 квітня тернополян запрошують у школу писанкарства «Намалюй писанку». Заняття організовують Тернопільська молодіжна громадська організація «Молода просвіта» та мистецька студія подарунків. Школа платна, гроші потрібні на робочі матеріали, якими вас забезпечать. І на подарунки – це набори для писанкарства, і на гостинці після занять – чай з печивом. Майстри кажуть, зробити великодні свята яскравими легко, і вони у цьому допоможуть. В рамках підготовки до великодніх свят ми будемо навчати усіх бажаючих таким традиційним видам мистецтва, як писанкарство. Також будемо навчати виготовляти свічки власними руками та розписувати рушнички. У нас немає обмежень на рахунок віку. Ми запрошуємо як і маленьких дітей, так і школярів, студентів і людей, які вже старші, але просто хочуть навчитися чомусь новому і цікавому. Скільки чоловік може бути в одній групі і як довго будуть тривати ваші заняття? Наші заняття зазвичай по тривалості тривають 1,5 години, і в групу ми стараємось набирати не більше 10 людей, щоб легше було працювати, щоб комфортніше було, щоб більше можна було навчитися. Скільки майстрів будуть навчати? Ми так плануємо, що буде один майстер і декілька волонтерів, які будуть допомагати вже дітям, дорослим справлятися з цією задачею, навчитися чогось.